Сьогодні ми побачили чергові газові погрози Європі, навіть попри поступку щодо турбіни для Північного потоку. Росія не збирається відновлювати постачання газу європейським країнам, як вона зобов'язана за контрактами. Все це робиться Росією спеціально, щоб європейцям було максимально складно підготуватись до зими. І це відверта газова війна, яку Росія веде проти об'єднаної Європи. Саме так це потрібно сприймати.